Найжахливіші кадри цього тижня. На Хмельниччині лоб у лоб зіткнулися два потяги. Вагони вантажного перекинулися, а у пасажирського з колії зійшов вагон з дітьми. Масова евакуація, побиті люди, паніка і сльози. Такою була їхня подорож на екскурсію до Кам'янця-Подільського. Першим ділом 240 дітей їхало. Це ж не шутки. Натомість ріки людської крові пролилися у Нікополі на Дніпропетровщині. Кровожерливі нападники після смертельного розстрілу двох чоловіків поїхали до дружини однієї зі своїх жертв – вбивати вже її. Вони вистрілили їй у груди і впевнені, що завершили чорну справу, поїхали. Але вона вижила і стає тепер головним і єдиним свідком, адже бачила убивць без масок. Постучали в окно, постучав. І сказав, що пустила, відкрила двері, пустила в хату. Протокол составить, бо вона в кафе кража. Ну, я їм не відкрила двері, сказала, що поки чоловік мені не позвонить, я не буду. І тоді він зі злості, що в хату я його не пустила, він мене стрелив. Пістолет з глушителем. А на Житомирщині день народження, неначе у фільмі жахів. У кафе між двома чоловіками з різних компаній почалася бійка. Кулачні розбірки завершилися ударом ножа у серце. Але найстрашніше, що це відбувалося на очах десятка дітей. Саме вони прийшли повеселитися на іменинах, а в підсумку стали свідками загибелі свого родича. Він махав ножом ось так. І якщо б я ближче підійшла, він би мені в живіт струмив. У цій історії винних у смерті двох людей просто немає, бо батько і син загинули через раптовий і трагічний поворот долі. На той світ рідних людей відправили рідні стіни. Коли родичі укріплювали фундамент старого будинку, стіна обвалилася. Під цеглою хлопець прожив ще кілька хвилин, і єдине, що встиг сказати, коли його витягли, де шукати батька. Ще й рукою показав, і все. І зразу затих, і все. Він по пояс був накритий от цим усім кирпичами, все. А того батька його не було, навіть видно. А на Прикарпатті двомісячного хлопчика вбила любов, так звати жінку, яка безжально задушила, а потім спалила у садку свою рідну дитину. Спочатку матір намагалася перекласти вину на свого чоловіка, а потім таки зізналася, що умертвила сина своїми руками, бо той іноді голосно плакав. Вона тут почала спалювати, побачила, що ковдра, в яку вона її замотала, згоріла, але тіло не згоріло. І вона вирішила заховати це тільце у лісі. Косить людей і їжа. У Києві чоловік помер після того, як поласував звичайною таранькою. Закуску він купив у великому мережевому супермаркеті. А згодом з'ясувалося, риба була заражена ботулізмом. Хворобу підхопили ще троє людей, вони у лікарні. От тільки врятуватися від цієї смертельної недуги дуже важко, бо в Україні вже другий рік поспіль немає спеціальної сироватки. Купив таранку. На другий день, це ж вечором ми визвали скору, думали, що зразу, що інфаркт чи ще щось таке. А цей 19-річний хлопець просто хотів розважитися. Як коханий летить на канатній переправі, знімала його дівчина. За кілька секунд бідолашній довелося зафільмувати його смерть. Залізний трос обірвався, і хлопець полетів у прірву. Там не було ні страховки, нічого. Це просто був натягнутий шнурок, який регулював цим канатом. Трос обірвався, і Назар впав в саму глибину, там, де камні, він впав на голову. Черга з дітей до цієї небезпечної розваги з моменту її появи не зникала. От тільки селищна рада про незаконний атракціон у себе під носом чомусь нічого не знала.